Футбольні зірки італійського «Інтера» вчитимуть українських дітей. У Харкові відкрили футбольну академію. На відкритті свій майстер-клас юним футболістам провів зірка італійського футболу Франческо Тольдо. На стадіоні м'яч юним голкіперам подає зірка італійського «Інтера» воротар Франческо Тольдо. Іменитий італієць забиває м'ячі і показує, як треба приймати удар. Журналістам розповідає, відкривають футбольну школу в Харкові, бо в Україні дуже багато талановитих і наполегливих хлопців із великими амбіціями, які мріють про великий футбол. Наші тренери готові зробити чимало. Вони вчитимуть і передаватимуть свій досвід українським тренерам. І зроблять так, щоб ваші діти, ваша молодь полюбила футбол. Юним футболістом Франческо Тольдо розповідає, як колись він, воротар, забив гол Ювентусу, бо, каже, дуже того прагнув. Тож радить юним спортсменам бути впевненими в собі і наполегливо йти до мети. Щоб стати вправним голкіпером, треба справді любити те, що ти робиш. Для мене бути легендарним воротарем – це незабутньо. Це мрія, яку я здійснював. І моя порада – ніколи не ставити собі обмежень, бути впевненим у тому, що робиш. Просто закохатися у свою справу. Перемовини з італійським клубом тривали півтора місяця, кажуть організатори. Тепер, після підписання контракту з італійським клубом, і в інших українських містах відкриють ще два десятки таких шкіл-філіалів. Наразі в школі вже працюють два тренери італійського клубу – Альдо Монтенаро і Сіді Отман Ель-Джаухарі навчатимуть українських фахівців. Останній залишиться в Україні як постійний тренер. Світлана Шекера, новини телеканал «Інтер Харків».